Мої вітання усім шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на ТРК Львів черговий випуск футбольного огляду «Паски». Тиждень, що минув, приніс чимало хвилювань та емоцій українським оболівальникам. «Динамо» і «Дніпро» провели перші матчі 1/4 фіналу Ліги Європи. «Карпати» і «Скала» не програли виїзні поєдинки, а в обласній першості стартували команди першої ліги. Про ці та інші події футбольного життя країни та регіону дивіться далі. Прем'єр-ліга Львівщини, другий тур. У Ходорові Бори розгромили Самбір. Перша обласна ліга, перший тур. У Червонограді Шахтар і Богун сильнішого не виявили. Ювіляри збирають друзів. У Бібрці вшанували ветеранів львівського футболу. І «Динамо», і «Дніпро» зіграли синхронно. У перших чвертьфінальних матчах Ліги Європи обидва представники України звели свої поєдинки в нічию. Але якщо для «Дніпра» результат 0-0 на виїзді можна вважати сприятливим, то рахунок 1-1 для «Динамо» у Києві навряд чи задовільнив як керівництво, так і вболівальників «Біло-голубих». Намучились із фіалками. Італійська «Фіорентина» приїхала до Києва здобувати перемогу і неодноразово була близькою до того, щоб повести на Апеніни позитивний результат. Особлива загроза воротам Шовковського йшла від атакувальної трійці Хоакін Гомес Салах. У першому таймі везіння було на боці господарів. Кияни навіть вийшли вперед. Ленс пробив і м'яч після рикошету залетів у ворота. Кінцівка гри вдалась гостям. Салах відпасував Бабакару, «Фіорентина» зрівняла рахунок 1-1 перед виїзною грою у Флоренції. Початок матчу у Бельгії активно розпочали українці. В перші хвилини непогані шанси були у Ротаня, Коноплянки і Калініча. Господарі, які в цьому сезоні ще жодного разу не програвали Єврокубках, старались діяти обережно. В цілому команди показали яскравий футбол, щоправда, не потішили голами. Дніпряни не пропустили, але й не забили. Нульова нічия у Брюге на користь саме бельгійцям, але команда Маркевича продемонструвала характер, а головне – бажання. Напередодні гри відповіді це вселяє надії. Черговий тур в українській прем'єр-лізі пройшов без несподіванок. Лідери прогнозовано здобули перемоги, а «Карпати» зуміли вивести очко з Харкова. Після домашньої нічиєї 1-1 на обливаний понеділок з полтавською «Ворсклою» підопічні Ігоря Йовічевича зіграли 0-0 на виїзді проти «Металіста». Львівська молодь упродовж усього матчу практично нічим не поступалася іменитішому супернику. А в кількох епізодах зелено-білі не реалізували гольові моменти. У підсумку бойова нічия 0-0, яка втім не дозволила «Карпатам» залишити останній рядок у турнірній таблиці. Стрийська «Скала» нарешті відсвяткувала виїзну перемогу у весняній частині чемпіонату. У стартовому поєдинку третього кола підопічні Василя Малика у Херсоні обіграли місцевий «Кристал» та обійшли свого сусіда по турнірній таблиці. Матч між цими командами мав принципове значення з кількох причин. По-перше, суперники мали нагоду все-таки визначити сильнішого, адже у двох попередніх зустрічах результати здобувались на жилах. У «Стрию» «Кристал» поступився через гол, пропущений від воротаря «Скали» на останній хвилині. А у Херсоні команди розійшлися нічиєю 1-1 у надважкій зустрічі. По-друге, перемога в цьому турі мала укріпити шанси господарів у боротьбі за вищі місця, тоді як «Скала» не хотіла відпускати херсонську команду і самим втрутитись у боротьбу за верхівку. Очікування напруженості поєдинку не підвели. Команди подарували швидкісний, безкомпромісний футбол, жорсткою боротьбою, швидкими атаками і чималою кількістю гольових моментів. Відкрили рахунок підопічні Василя Малика завдяки влучному удару Цюцюри на 31-й хвилині. Ще до перерви господарі відновили рахунок, м'яч у роздягальню «Скалі» забив Цой. У другому таймі «Стрияни» реалізували один зі своїх небезпечних моментів. Вперед свою команду вивів Антонів. 2-1. Після цієї перемоги «Скала» зуміла обійти «Кристал» у турнірній таблиці і знову повернути собі 5-ту позицію. Відновились матчі дитячо-юнацької футбольної ліги України. Морщинська «Скала» у 16 та У14 грали на виїзді проти Чернівецької «Буковини», а у 15 та У17 у Морщині приймали Івано-Франківське «Прикарпаття». У 4 матчах юні футболісти «Скали» здобули аж 3 перемоги.
дебютували з перемоги. Команда «Бори», яка у цьому сезоні базується у Ходорові, стартувала у чемпіонаті Львівської області серед команд прем'єр-ліги. У першому для себе матчі на найвищому рівні команда з Боринич склала іспит перед старожилом ліги футбольним клубом «Самбір». Свідком цього поєдинку була і наша знімальна група. Подробиці від Василя Старецького. Амбітна команда «Бори» минулого сезону стала переможцем першої обласної ліги і отримала право підвищення у класі. «Самбір» – команда старожил прем'єр-ліги, тому звітний поєдинок обіцяв бути цікавим і напруженим. «Бори» цього сезону переїхали у Ходорів. У Бориничах значно гірша футбольна інфраструктура. Чому переїхали в Ходорів? Ну, трошки інфраструктура краща, поле стараємося, думаємо, що трошки відновимо. В загальному будемо планувати вболівальники «Боринички» все одно тут. То є ті самі «Бориничі», просто граємо в Ходорові. Як і годиться, старт сезону розпочався з урочистого відкриття та посвячення отцям арени і футболістів. Я радий, що ми сьогодні почали. Трошки погода ще така є не зовсім футбольна. Чому об'єдналися? Бо хочемо підняти загальний рівень на Ходорівщині футболу. У нас було дві практично рівноцінні команди. Одна була в Бориничах, друга була в Ходорові. Вони грали на обласному рівні в звичайній лізі. А зараз, враховуючи те, що Бориничі виграли, завдання таке ставило, що вони виграли, стали чемпіонами в обласній лізі, значить, можемо грати тоді в прем'єр-лізі. У Ходорові футбольна арена вміщує 3000 глядачів і всі місця обладнані пластиковими сидіннями. Такі умови мало де побачиш на львівських стадіонах. Харківські крісла, вони одні з кращих в Україні. От закупили, поставили. Бачите, працює табло, працює освітлення. А то ми тішимося, хто не було так легко і закупити крісла, зробити оті всі трибуни, тобто підвести купа бетону. Бачите, скільки тут пішло. Стартовий свисток і господарі побігли в атаку. Було помітно, що самбірчани обрали оборонну тактику на гру, але відбиватись довго не змогли. Вже на 15-й хвилині активний Святослав Зубар, вийшовши віч-навіч з воротарем, і не схибив. Зіграли в центрі, гарно відпасували, я вдалося прокинути воротаря і лівою вже пустив ворота практично забити гол. Гості відповіли. Роман Вергун головою пробивав, але без особливої загрози. Володимир Вербний потужно розстрілював воротаря гостей Назара Лазарського. «Самбір» відповів ударом зі стандарту. Андрій Габян поцілив у поперечку. А Володимир Вербний продовжував розстрілювати ворота на добиванні. Ми стараємося команду тримати штрафній противника, і тому піджимали. Я підійшов на підбір, ну так м'ячик відскочив, пробив. Мав нагоду подвоїти рахунок і Остап Павлів. Ключовий момент у грі трапився за секунду до свистка на перерву. Олег Підлісецький пробивав по воротах і потрапив у руку захиснику «Самбора». Арбітр матчу Андрій Лютий вказав на 11-метрову позначку. Виконувати вирок взявся Володимир Вербний. Пробивав на влучність і повз ворота. Сьогодні не просто не було нашого капітана Міша Чук-Ставойського. Він завжди він травмований, просто то він штатний пенальтист. Ну так, я думав, що я просто ігра була перед тим товариська, я пробив, забив. Так само хотів цей угол, завжди б'ю в той угол, пробую. Ну, сьогодні трошки доля не було. Мені трошки не повезло сьогодні. Зі старту другого тайму «Бори» знову забили. Артур Теміров замкнув далий прохід лівим краєм Святослава Зубара. 2-0 і перевага господарів зростала. Через 20 хвилин Артур Теміров забив другий особистий м'яч і третій у грі. Остаточну крапку у матчі на 86-й хвилині поставив Святослав Зубар. Втік на швидкості, може, де оборона суперника недооцінила, чи помилково вони при обороні оборонялися. Ну, сталося, повезло, забив два. 4-0 переконлива стартова перемога «Борів». У тренера футбольного клубу «Самбір» Миколи Козака є своє пояснення стартовій невдачі. Дуже мало було часу для підготовки у нас. Нам сказали, що футбольна команда буде в «Самбірі» за 3 тижні до сезону. Боринича ми бачили, кажу, команда готова, поіграли турнір «Юста», іграли, непогано грали, непогано виступає, команда збалансована. У нас вийшло так, що з команди пішли ігроки, декілька ігроків пішло з наших. Ну і ми бачили по самій грі, де ще ми не готові, ще трошки не готові. Ми вже зрозуміли помилки, що до чого будемо над цим працювати. Будемо помилки виправляти. Команда з Боринич амбітна і завдання на сезон ставить досить високі. Результат очікували хороший, але ну, в загальному все непогано. Будемо готуватися до інших ігор, на тому не зупинятися і планувати очолювати верх
таблиці. Завдання на сезон – бути в трійці. Вчора стартувала і перша обласна ліга. Знімальна група «Пасу» побувала у Червонограді, де після річної перерви знову відновили команду на обласному рівні. У першому турі місцевий «Шахтар» приймав бродівський «Богун». За доброю традицією, перед початком чемпіонату гравців команд, газон стадіону, болівальників благословляють священники. Відбулася така подія і у Червонограді. Попри майже зимову погоду, місцевий «Шахтар» прийшло підтримати сотня друга найвіданіших болівальників. Після того, як настоятель окропив священною водою гравців, представників команд та глядачів, настала урочиста мить підняття державного стягу та виконання національного гімну України. Ще за мить команди вже вітали одна одну з початком нового сезону та очного поєдинку. До речі, попередній сезон двобої між бродівським «Богуном» та тоді ще вугільником з Гірника проходили у безкомпромісній напруженій боротьбі. Вже у цьому році цей колектив практично без змін перебазувався під марку Червонограда. Треба для міста команду і зробили зі всіх своїх хлопців. Майже, ну, з вугільника, трохи інших хлопців, але все має, ну, всі Червонограда. Молодь і на тому базується. Зміни мінімальні стали. У нас практично вся та сама команда лишилася, яка базується все на місцевих гравцях. Молоді хлопці, свої всі. Ну, ми добрали практично 2-3 людей, взяли порівняно з тим минулим сезоном. Активніше, як і годиться, гру розпочали господарі. Підопічні Володимира Данилюка за перші 10 хвилин створили кілька напівгольових моментів, які, на превеликий жаль, для червоноградських фанатів не призвели до взяття воріт. До перерви «Богун» більше діяв на контратаки, ряд з яких виявилися доволі небезпечними. І все ж у першому таймі шахтарі були наполегливішими у створенні моментів, втім іншої думки був воротар бродівської команди. Після перерви малюнок гри дещо змінився на мокрому газоні стадіону «Шахтар». Атаки гостей ставали дедалі небезпечнішими. Часом нервував воротар Червонограда, якось у цьому епізоді. Гравець «Богуна», очевидно, не очікував на такий подарунок, не влучивши м'ячем у порожні ворота. Час спливав, а на табло продовжували горіти нулі. До завершення гри команди обмінялись кількома напівмоментами, які так і не перетворились у голи. Звичайно, трошки планували по-іншому зіграти, але так як це матч відкриття, якесь хвилювання трошки було, трошки якоїсь зіграності немає. Плюс погода свої якісь корективи вела, то дощ, то сонце, то слизько. Але якщо в цілому взяти, то ще на перший матч ще досить непогано. Хотілося б підвищити. Ну, сказати, якщо по завданнях, то там нам поставили завдання там бути в п'ятірці краще. Але, звичайно, це все, скажімо, відносно. Завжди хочеться тягнутися до вищого. І я думаю, що всі хлопці це розуміють. І завдання мінімум – це в п'ятірці. А завдання максимум, звичайно, там перемога. Розраховував на краще, але, ну, по ігрі задоволений, бо і погодні умови не дуже, в загальному нормально. Для бродівського «Богуна» нульова нічия не стала здобутком, а швидше втратою двох очок. Втім, тренер гостей вірить, що яскраві перемоги його підопічних ще попереду. Перша гра сезону трошки тяжко входиться. Граємо на виїзді проти команди «Шахтар», яка є дуже сильна команда, з прекрасною атмосферою, чарівним стадіоном і прекрасним фан-клубом. Я думаю, що результат по грі більше в нас було нічийна. Ну, у нас було два моменти, думаю, трошки з нашим... З невеликою нашою перевагою, але, на жаль, 0-0. Нічого, то все закономірно. Нам би хотілося зайняти в нашій групі призове місце, щоб хоча б попасти в трійку, як минулий рік ми закінчили. Від себе додам, що зі своїми обов'язками чітко впорала суддівська бригада на чолі з Ярославом Біцем, про що своїми високими оцінками відзначив інспектор матчу, відомий у минулому арбітр Станіслав Гурка. Ювіляри збирають друзів. У Бібрці відбувся товариський міні-турнір серед ветеранських команд. Фенікс Стефано з-під монастиря Перемишлянського району протистояв оброшено Пустомитівського. У складі обох команд виступали відомі у минулому гравці на обласній та всеукраїнській аренах. Відомий ветеран перемишлянського футболу Ярослав Бега нещодавно відсвяткував свій 60-річний ювілей. Власне, цій даті і був присвячений цей поєдинок, напередодні якого футболісти у минулому і теперішнього тренера вшанували його вихованці. Ярослав Володимирович буде у нас тренером, він буде завжди з нами і буде нас доповнювати, підказувати. Це його життя, і ми разом хочемо зробити свято. І десь,
Я думаю, що цей турнір ветеранів, це для нього буде ще 10 років життя і продовжить. Деякі хлопці ще досить непогані спортивній і фізичній формі. І я думаю, що якщо прикладуться до тренувань, я думаю, що ми складемо десь в майбутньому гідну конкуренцію там командам, які виступають в чемпіонаті області. У суботній імпрезі бібці ювіляра вітали як гравці команди Фені Стефано з-під монастиря, так і гості, представники футбольного клубу «Екватор Захід» з Оброшиного. У гостей також був свій ювіляр, щоправда, на 10 років молодший. Відомому гравцю Буковини, Кристалу та інших команд першої ліги України Івану Феденяку виповнилося 50. З ностальгією згадує початки своєї футбольної кар'єри. Перша моя поява на полі – це як сон. Не знав, що робиться. Молодий хлопчик, 20 років. Це таке явне. Ну і, звичайно, перша ліга – Кристал, Чортків, Буковина, Чернівці. Ну, але це вже, мені здається, що це вже були якісь опит. Ярослав Бега пограв лише на обласному рівні, але також задоволенням згадує десятки років відданих командам з Перемишлянщини. Я починав свої виступи в Великих Глібовичах. Я віддав цій команді «Сокіл» Великих Глібовичі досить багато часу. З 1978 року по 1994 рік. Я виступав як гравець, як граючий тренер. Пізніше, з 94 по 99, я очолював об'єднану команду Великих Глібовичі, Бібрика, Галгас і Великі Глібовичі. Ну і якраз всі хлопці, які сьогодні виступали за команду ветеранів Великих Глібович, Бібрики, нашого регіону, якраз вони всі виховувалися під моїм керівництвом. У товариському поєдинку краще виглядали ветерани Оброшиного. До речі, бронзові призери першості. Серед них вирізнявся саме 50-річний Іван Феденяк. Дуже радує те, що з'являються нові ветеранські команди. Значить, є, як то кажуть, порох в порохівницях. На рахунок, як я, таке відчуття, що я ще можу трохи грати в футбол. І з задоволенням я просто забуваю про все. І згадую молоді роки. А взагалі футбольні роки згадується і, напевно, буду згадувати. Скільки друзів, скільки вражень. Ну і взагалі, просто я шаленію із футболу. Команда ветеранів з-під монастиря відігравалась по ходу поєдинку. Втім, двох забитих голів забракло, бодай, для нічиєї. Хоча часу підготуватись до чемпіонату у Фенікса ще трохи є. Будемо доповнюватися. Сьогодні перший збір наш. Я думаю, що десь які ламки треба доповнити, десь підтренуватися і будемо участь приймати, звичайно. Група моїх вихованців, які ще в далекому 1982-му і решта роки, які виховувалися під моїм, так мовити, керівництвом, вирішили організувати футбольну команду, яка буде виступати в чемпіонаті Львівської області серед ветеранів. Ну і це сьогодні запросили на товариський матч команду «Оброшино». І цей матч, в принципі, присвятили моїм 60-м роковинам, що мені відбулося. А оброшинські ветерани з задоволенням запрошують долучитися до змагань інші ветеранські колективи Львівщини. Я би хотів, щоб ще приєднувалися команди. Є дуже багато є в Городоцькому районі. Тож немає різниці, який район, правильно? Тож недалеко їздити. Ну, я просив, Суховоля, зокрема, просив, щоб хлопці там підтягувалися. Там дуже багато ветеранів і хороших ветеранів. Ну і чекаємо хлопців ще до нас, теж запросимо їх до себе на якийсь матч. Ну і я думаю, ми от плануємо зараз збори десь на слідуючому тижні. І буде Кубок Небесної Сотні, плануємо провести. І думаю, що ми будемо збиратися. І дуже приємно, що є команда. Сам матч ветеранів під монастиря та Оброшину завершився з рахунком 4-2 на користь гостей. І це все про футбол на сьогодні. У четвер вболіваємо за «Динамо» і «Дніпро» у матчах-відповідях чвертьфіналів Ліги Європи. Про що й поговоримо наступного понеділка. Шануйтеся!